Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Але сьогодні ми будемо закривати напій на зиму з цвіту липи. Так як я вже третій рік закриваю такі напої з цвіту бузини, з цвіту акації, і ви, мої підписники, написали, що спробую ще з цвіту липи. Це дуже смачно і деякі мої знайомі, їх троє, також сказали, що вони закривають і це смачно. Тож, якщо я полюбляю такі напої, то і я буду робити, і вам показувати, що ж воно з цього виходить. На бутиль нам потрібно десь пригорща, ну, і ще трошки цвіту липи, вимити його гарно треба. Ось так, я багато не кладу. Потім сюди йде два листочки м'яти, я тут нарвала, що деякі буде три, деякі два, ну це хто полюбляє м'яту, звичайно. Апельсин. Апельсин можна і лимоном дати окропом, а потім вже додавати у бутель, щоб воно не гірчило. Ось так. Один-один. І сюди ж буду додавати склянку цукру. Це 200 грамів десь. Якщо ви любите солодке, більше. Якщо ні, менше. Ось так. І сюди ж додаю лимонну кислоту. Хто додає пів чайної ложечки, хто на кінці. Я додаю чайну ложку без гірки просто. Це завжди так. У всі компоти, напої, які я закриваю, йде чайна ложка без гірки. І все. Зараз буду заливати окропом. Але хочу сказати декілька слів, що, так як я вже схожі напої робила, і пишуть мені деякі люди, що насушити і можна пити. Так, звісно, можна, але вже той смак... Не той смак. В кожного різні смаки. Хтось це полюбляє, хтось ні. Я просто показую, що я роблю. Можливо, комусь воно знадобиться. Ні, то ні. Але я люблю саме ось такі в закритих банках. Вони тоді настоюються. І в них зовсім інший смак, чим просто залити, зробити гарячий чай в банки. В чашки. А це таке виходить... Холодний чай, можна сказати, освіжаючи його, і зараз можна пити, коли він настоїться, але ну, більше йде на зиму. Хоча, звісно, і зараз ми відкриваємо, хочеться нам попити. Я відкрила. Так мені, друзі, подобається ось такі напої, компоти. Зараз іду до води, бо вже він закипає. Хочу ще сказати декілька слів, що писали, що це такі напої, можливо, трохи шкідливі, хоч і це лікувальний цвіт, але ж повторюся, що я ж не сяду і не буду 10 банок зараз пити за один день. Це так, будемо розтягувати, щоб смачненьке якесь було. Чергувати і полуничку, і вишеньку, і все те, що ми закривали. Кожен день ми не будемо його літрами прям такими великими пити. А для різноманіття саме те, що треба. Ще позаду мене, як ви можете побачити, в пляшках це квас, хто слідкує за мною з цієї, з чайної троянди. Я розлила, він до вечора постоїть, і я опущу його в погріб. І там він уже буде бродити. І я полюбляю свіжий. Він там декілька днів полежить, трошки пляшки так здуються. І я буду вже відкривати і пити. Бо запитували, скільки воно може зберігатися. Ми колись відкривали і пізно восени, але мені вже воно не сподобалося. Трошки там уже тоне квас, а вино якесь. Хоча деяким людям подобається. Я ж кажу, в кожного різний смак. Таке воно. Я люблю, коли воно свіженьке, бо знаєте, колись було таке, що також це квас з бузини, він лежав влітку, він наче такий був смачний, але так трошки попила його і знаєте, щось там якийсь відсоток алкоголю все-таки є. Тож п'ємо свіжіше. Заливаю зараз окропом і все, можна закривати. Так кришечкою, і я ніколи не варю ні черешню, ні вишню, ні полуницю, ніякі ягоди. Навіть це яблуко з виноградом просто заливаю один раз і все, і стоїть. Ну, звісно, буває інколи щось там, може, не докрутила, але рідко. Так просто ніколи не варю. Напоєм цим з липи вже закінчила, та я вже полуницю на всю збираю. Тільки вимила руки, а гарно так і знову ж таки. Щось в тому році гарно так мені працювалося в цих в рукавичках,
а в цьому щось не можу і все, хоча треба, бо хто в селі знає, то й руки швидко можна ухайдохати на городі. Ну, полуничку збираю без, а от з бур'яном обов'язково в рукавичках, хочеш не хочеш. Зібрала більшу половину, зараз іду далі збирати, і це залишається собі, бо вона така маленька, і треба ж собі щось закрити, а то тільки на продаж та й на продаж. Хоча 10 бутлів вже мохіто полуничного закрила, подивлюся, хочу зробити в цьому, в своєму власному сиропі її, не варення, а так в сиропі, і, напевно, ще компоти на зиму, так що... От такі в нас справи. У нас сьогодні був останній дзвінок в школі, почалися канікули. Так що, хто мене дивиться з дітками, вітаю вас з цим. Набираємось тепер ми терпіння. Хоча сьогодні оце розмовляли, що на долю наших дітей, ну і у нас Женя, йому 7 років, і тих, хто постарше, ось підлітки, припали такі непрості часи, що в них дитинства не було, то коронавірус, то війна, то юність така. Нас хоч трошки якось ми застали, що є що згадати, ми і гуляли, і дискотеки в нас були, а зараз будь здоров, бан чхає. Так що, якось отак от. Ну, звичайно, якби здоров'я було і мир, але ж все-таки життя проходить, і ці моменти, вон, ти їх перескакуєш. Так що сьогодні якось розмовляли про це, але віримо, що все буде добре. Хоча сьогодні, що це читала, що світло піднімають тариф, ну так як і казали всі, що піднімуть тарифи і перестануть світло вимикати. У нас поки не вимикали. Ми і так зараз, скільки там, 1000 майже платимо кожен місяць, а це якщо піднімуться, там майже до 5 гривень, наче, якщо мені так запам'яталося, то це взагалі буде капець. Полуничка ту, що я назбирала, ось відеречко 5-літрове, ну це два таких я назбирала, висипала сюди. Треба і наїстися помити, і зробити таку її блендером з цукром перебити в пляшки на зиму, я обов'язково 4 літри. Воно розходується смачно. Я оцей кабачок хожу вже який день, гіпнотизую. Ще трошки. Оце є такі, як я оце. Зранку встала, йду заглядати. Знаю, що ще ж ні, а все одно йду. Хочеться, що ж. Тут ось такі огірочки висять. Їх, звичайно, треба було побірвати після 4-го листа аж давати. Ну, нехай буде. Це ті такі, що з розсади, думаю, вже як буде. Бо так уже ж. Шкода обірвати вже, який він гарненький висить. Іду до своїх баклажан показати вам, що ж я вчора все-таки зробила. Ось такий захист з пляшки. Відрізаємо пляшечку, щоб цей, щоб вони росли собі, вони підростуть, якщо, звичайно, підростуть, бо в мене в цьому році такі поганенькі. Ну, щось буде, обов'язково щось буде, але що... Так, ви скажете, вони ж літають, ці жуки. Літають, але щось там попаде менше, не будуть вони так стеляні. Той, хто садить баклажани, знає, що на баклажанах жуків море. Особливо, коли вже тоді підходить, що не можна їх обробляти. Зараз так, можна обробити, а тоді пізніше, коли вже треба зривати, то вони встеляні, бо картоплі немає, а є баклажани. І ось так вони по цьому не можуть дібратися по пляшки. І працює. Я вже третій рік роблю. Не скажу, що прям чисто без жуків, так, але певний захист є. Правда, в мене баклажанчики такі, дивіться, прям шикарні, шикарна розсада. Просто супер. І дивіться, що це в мене тут такий кавунчик. Це тепер нова моя морока. Хочу великий кавун. Я дуже люблю кавуни. Я в тому році з ними носилася, тепер в цьому році це з насіння. Але є деякі, що не посходили. Тут три ямки треба досадити. Подивлюся, що воно буде. А от з розсади ось тут кавунчик воно. Таке, я скажу, що перехворів. Може ще щось і буде. Все, друзі, буду на цьому закінчувати своє відео.
бо ще є роботка, а воно здається, що це знімає, що ж ти робиш, а трошки забирає час. Показалася вам і йду далі працювати. І ще вітер у нас піднявся. Хотіла сьогодні зробити обробку і вам відео зняти, що і як я роблю. Ну, подивимось, можливо, туди далі він пройде, тож покажемо вам і розкажемо. Велике вам дякую за перегляд, за підтримку і саме головне, всім тихої і мирної ночі. До побачення!